Як правильно з рахунку ФОПа платити іншим особам або іншим підприємствам, розказую у цьому відео. Є одна важлива деталь, про яку знають не всі, тому обов'язково додивіться відео до кінця і дізнайтесь цю деталь. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Якщо вам необхідно отримати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. ФОП – фізична особа-підприємець – це є суб'єкт господарювання, платник податків. У розумінні податкового кодексу ФОП зобов'язаний платити податки та здавати звіти. Часто підприємці знають не про всі звіти, які вони насправді зобов'язані здати. Класичними звітами, які здають ФОПи, є звіт по єдиному податку, річний звіт по ЄСВ, також ті ФОПи, які мають офіційно найманих працівників, здають звіт щомісяця по ЄСВ за своїх працівників. І, що важливо, такі ФОПи, які мають найманих працівників, знають про звіт 1ДФ. Цей звіт посвідчує, що ви заплатили певним особам кошти. Звіт 1ДФ вам треба здавати не тільки у випадку, якщо ви платите кошти працівникам, а також, якщо ви розраховуєтесь з якимись контрагентами з рахунку ФОПа, вам теж треба здавати за ці розрахунки цей звіт. Часто помилку ФОПів з неподачею звіту 1ДФ я виявляю чисто випадково. Наприклад, до мене часто звертаються ФОПи і замовляють якісь юридичні послуги і просять мене заплатити з рахунку ФОПа на рахунок ФОП. В такому випадку я з радістю приймаю такі платежі, але завжди уточнюю у ФОПів, чи здають вони звіт 1ДФ. І часто вони мені відповідають, що навіть не чули, що треба їм здавати такий звіт. І в такому випадку вони допускають грубого порушення. Також часто є така думка, що якщо ви якісь замовляєте послуги і заплатите з рахунку ФОПа на рахунок іншої фірми, то це якось офіційно і так треба робити. А от якщо ви будете платити як фізособа на рахунок тої фірми, то це вже неофіційно і платіж якийсь не такий. Це насправді міф і зовсім не так. Тут різниці насправді зовсім немає, оскільки ви як фізична особа можете платити за ФОПа без проблем, тому що ФОП діє на основі майна фізичної особи. За неподання звіту 1ДФ за перше порушення встановлений штраф 1020 гривень, а за кожне наступне порушення 2040 гривень. Таким чином, якщо ви були зобов'язані подавати звіт 1ДФ, але не подавали його протягом року, то вам вже прийде штраф в розмірі 7140 гривень. До речі, звіт 1ДФ – це і є та причина, чому ФОПам часто не рекомендують витрачати кошти на особисті потреби з рахунку ФОПа, оскільки цей звіт 1ДФ, навіть якщо ви просто заплатили в якомусь магазині, потрібно буде обов'язково здавати. Тобто, як бачите, що спершу здається, що офіційно треба платити кошти з рахунку ФОПа, а потім, коли ви вже розумієте, що якщо ви вже заплатили офіційно, то у вас стає обов'язок здавати більше звітів, то вже тоді починає здаватися, що, можливо, і не потрібен додатковий документообіг і зайвих проблем. Уникнути подачу звіту 1ДФ насправді можна досить просто. Все, що потрібно, це гроші з ФОПа скидувати на особисту карту і вже з особистої карти платити туди, куди вам потрібно. В такому випадку вам не потрібно буде здавати звіт 1ДФ, оскільки ви не робили розрахунки з якимись підрядниками. Сподіваюсь, це відео вам було актуальним і ви змогли себе захистити від штрафів за неподачу звіту 1ДФ. Обов'язково поділіться цим відео з друзями, щоб вони теж не попали на штрафи. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, контакти для звернення до мене є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть мені їх в коментарі, їх варто обговорити. Обов'язково ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями, а також перегляньте інші відео, що є на моєму каналі, там вже досить багато цікавого. Побачимось в наступному відео.